Нещодавно волонтери благодійної організації «Волонтери Закарпаття» для військових 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону передали генератори. Сьогодні нам товариство «Ядзакі» буде передавати генератори, як дизельні, так і звичайні, масло для них, для 128-ї бригади. Це вже не перша допомога, яку ми відтримуємо від товариства «Ядзакі». З початку бойових дій вони дуже значно допомагають військовим та цивільному населенню, які постраждали під час війни через нашу організацію. 8 генераторів, 4 будуть звичайні, а 4 будуть інвентарні. Це потужністю 7,5 та 5,5. Альтернативні джерела енергії будуть передані на лінію фронту. Військові нашої бригади знаходяться на Бахмутському напрямку та на Запоріжжі. Захисники розповідають, що генератори є дуже необхідними для полегшення їх військових потреб. По поводу генераторів, так само, як і ці повербанки великі, це, по-перше, всього, світла, електроенергії там немає. Зарядити ті самі електростанції, будь-які прилади, рації, телефони, зв'язок забезпечують. Без цього, ну, як зараз ви цивільні, відключити вам світло, у вас нічого не буде працювати взагалі. Так само і в нас. Це одна з самих необхідних речей – забезпечення електроенергії, живленням всіх приладів, ті самі тепловізори, ночники. Воєнні дуже вдячні волонтерам за таку підтримку. Розповідають, що впевнені в надійності такого тилу. Волонтери, як вам сказати, з 2014 року показали, що це волонтери ЗСУ, Збройні сили України, це як одне ціле. Допомагати нашим захисникам – обов'язок кожного громадянина нашої країни, тому що кожен повинен воювати на своєму фронті.